Що робить тебе щасливою? Що тобі піднімає настрій? Мені піднімає настрій, що мене всі люблять. А хто тебе любить? Мама. Ну, мої рідні. А як ти це розумієш, що тебе люблять? Вони кажуть, я тебе люблю, обнімають, цьомають, все роблять для мене. Що ще? Мені все купляють. Все, що ти попросиш, так? Ну, так. А як ти проявляєш любов до інших? Ну, я би поцьомав, сказав теж, які мої рідні. Хороші, не? Так. Написала гарне слово на світі. Яке це гарне слово? Мама. Що робить тебе щасливим? Мене робить, коли я ходжу в соборний парк, катаюсь на велосипеді. Дуже люблю. І коли я ходжу в Макдональдс. О, а що там в Макдональдсі тебе може робити щасливим? Їжа? Найбільше гамбургер, чізбургер або іграшка. А картопля фрі трохи менше. Добре, а окрім їжі, що робить тебе щасливим? Окрім їжі, якщо мені купили якусь нову, дуже цікаву іграшку. Яку це, наприклад? Яку б ти хотів отримати? Hot Wheels. Hot Wheels такі, ще трактор Hot Wheels, бетонну мішалку Hot Wheels, каток Hot Wheels, бо в мене вже кольєр є Hot Wheels. Що робить тебе щасливим і підіймає тобі настрій? Те, що мені купляють одежу. А якби не купляли? Ти б не був щасливий? Ні. Добре, що ще? Ну, коли мами немає і тата. Коли їх немає вдома? І ти сам? Ну, мабуть, тоді, коли за мною наблюдає моя, доглядає моя сестра Іна. Старша вже. Вам вдвох весело? Угу. А коли мама з татом вдома, то що тобі не подобається? Ну, не знаю. Робить уроки, не подобається чогось. А що тобі подобається робити з мамою і з татом? Ну, подобається і з ними гратися. Ви часто разом граєтеся? Ну, ні. Ти хотів би частіше з ними гратися? Угу. Чим би ви займалися? Ну, музикою там я татові граю. А потім про щось на тому здоровому чорному акордіоні граю. А з сестрою чим би займалися? Ну, з сестрою займаємось, дивимося мультики там.